Біля клубу у Масівцях зібралися місцеві жителі. Щоправда, не на концерт, а на серйозну розмову. Ініціатори зборів заявили, у селі розбазарюють землю. Насамперед йдеться про місцевий сад, більшу частину якого отримали дві родини. А саме донька і син сільського голови Миколи Комарницького, а також депутат сільради Віктор Новіцький, його син і пасунок, сестра, дві племінниці та навіть його працівник. Сад привласнив сільський голова, розділив, наділив собі два наділи по 2 гектари, та депутат сільської ради Новіцький Віктор Васильович, який розділив на членів своєї родини. Син, пасунок, сестри, там, брати, племінники. На нашу думку, надав неправомірно, своїм дітям, сину та дочці, ділянки в розмірі 2 гектарів в місцевому саду. Який би мав би винести це питання на обговорення сесії сільської ради? Крім того, обурені селяни розповідають, десь у квітні випадково дізналися, що сільський голова дав добро і на розподіл місцевого пасовиська. При цьому в одні руки перейшли аж 6 гектарів. Немісцевий житель Віктор Яцина, який кілька років тому купив тут хату, взяв ділянки для себе і 2 членів своєї родини. Ми випадково знали, що пасовище розділене вже між конкретним, між якимись людьми. Ми спочатку і не знали, хто. Почали це все розслідувати, то виявилося, що сільський голова дав погодження на те, щоб Яцині наділили землю ще в 15-му році, в 7-му місяці. Це він не мав права робити, тому що в земельному кодексі, 116 стаття, написано, що право на виділення землі мають органи державної влади або самоврядування. От ми і є самоврядування. Коли ми відкрили кадастрову сторінку, подивившись на нього, побачили, що місцеве пасовище, скажімо, розподілено і надано приватної власності йому, Яцині. Коли ми почали зробили запит, офіційний запит на Держгеокадастр, вияснилось, що господар тих ділянок є Яцина Віктор. Ділянки в саду і на пасовиську виділені незаконно, наполягають селяни. Сільський голова, у свою чергу, заперечує. Каже, закон на його боці. Узяв Яцина 6 гектарів пасовиська для своєї родини, значить, мав таке право. Ну він брав на землю запасу. Тоді ж це ще було не визначено пасовищем. Взяв на дружину, взяв на свого родича, як. Усі люди, які мають згідно нашого законодавства, кожна людина має право на 2 гектари землі для ведення особисто селянського господарства. І цим користуються. Я не маю права не дати погодження, якщо я знаю, що ця земля вільна. Але коли я знаю, що ця земля вільна і є заяви, я не маю права не дати погодження. Та й донька, і син сільського голови також мали право отримати землю, заявляє Микола Комарницький. Що ж до родини депутата Новіцького, в якій ледь не кожен отримав по 2 гектари місцевого саду, теж все законно. За Новіцького я вважаю також, що і там, наскільки знаю, там далі є Віктор Новіцький, є його син, а всі інші, що йому чіпляли, вважали, що родичі, там є учасники АТО. Там є працівники соціальної сфери, там навіть є пенсіонери. На схід села масівецькі жителі покликали представників районної та обласної влади. Останні пообіцяли всебічно допомагати громаді. Щоправда, на це їм нині бракує повноважень. Влада подекуди і не знає, хто, кому і яку землю роздає. Виходячи з тих повноважень, які нам надає на сьогоднішній день земельний кодекс, районна державна адміністрація не має ні контролюючих функцій, ні перевіряючих. І ми далеко не завжди вчасно отримуємо інформацію про розподіл земельних ділянок. А вже якщо і отримуємо, то, на жаль, здебільшого от із таких ситуацій. Тепер, кажуть селяни, у Масівцях не буде землі і для учасників АТО, а таких в селі 13. Микола Комарницький заперечує, земля для атовців зарезервована – 25 гектарів на схід від населеного пункту. Проте конфлікт тільки розгоряється, тож присутні на зборах вирішили – звертатимуться до правоохоронців, аби повернути землі у власність територіальної громади. Анна Михайловська, Михайло Габрук для інформаційного випуску.